депутаты, депутаты, вам доверено мандаты, то ведеться с часом їх повертати. Вітаю вас, це програма «Дорогі депутати». І в сьогоднішньому випуску про таке. Мармур і патріотизм. Молодий канадський політолог вперше побував у Верховній Раді. Атмосфера майже як у церкві. В канадійському все ніби з цементу. Добрий день. До вас можна заїхати чи краще тут стати? Третій корпус вам треба. Добре, дякую. Репортаж з лікарні для обраних. Знімальна група дорогих депутатів побувала у Феофанії. Це палати, в яких лікується в нас депутати? Да. Приклеплений контингент відносного рангу і міністри, замміністри. Депутат дурного не порадить. Волинський мільйонер зустрівся з виборцями. Кожного є дома корова. Давайте зробимо одне приміщення, поставимо туди свої корови, зробимо доїльний зал, так і будемо два рази в місяць ходити доглядати всіх корів. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман оголосив рішучу боротьбу прогульникам, депутатам, які не беруть участь в засіданнях або не беруть участь в голосуваннях. І для цього, ось бачите, з'явився навіть спеціальний окремий сервіс на сайті Верховної Ради. Тут в режимі реального часу складається ось такий графік, який показує голосування за фракціями, а також персональні голосування кожного депутата. Вони постійно оновлюються, ці дані, кожного дня. І це ще один спосіб виявити депутатів, які не працюють під час засідань, оскільки два традиційні способи – це письмова та електронна реєстрація, не завжди свідчить, що депутат справді працює. Але давайте ми розкажемо, що таке спочатку саме письмова реєстрація, що таке електронна реєстрація депутата. Сьогодні вам розкажемо, як відбувається сама процедура реєстрації депутатів. Вона потрібна для того, щоб насамперед розуміти, скільки депутатів взагалі приходять на своє робоче місце. От, наприклад, пан Анатолій Матвієнко просто зараз проходить процедуру письмової реєстрації. От ви бачите цей лист, точок від L до P. Це всі депутати, на які прийшли починаються на ці літери, вони вже реєстровані сьогодні. Їх таких є немало. Пане Анатолію, чому так важлива саме письмова реєстрація? Ви завжди її проходите? Ну і традиційно завжди, але я думаю, що це вже не стільки важливо, оскільки треба міняти регламент, закон про регламент. Бо головне – це там голосування. Якщо персональне голосування, то це вже не має ніякого значення. Розумію, так. Це рудимент. Рудимент радянської системи? Не радянської, це з першого скликання так. Я не знаю, як було за радянські. Ну, може тому знаходяться якраз ці системи для письмової реєстрації, якраз біля ще одного рудименту старих часів. Це ось ці прекрасні кабінки для того, щоб депутати могли дзвонити на міжмісто. Ну, це ще до мобільного зв'язку. Вони закриті. Та ні, вони відкриті навіть. От бачите, тут є зручне місце для того, щоб подзвонити. От МТС і ще якісь. От тут сідав депутат і міг собі дзвонити на міжмісто скільки хоче. Але тільки для народних депутатів. Ну, звичайно, зараз вони швидше служать декором. Але чи є справді декором ця система письмового голосування? Багато сьогодні депутатів зареєструвалося? Добре. Тут є працівники апарату, вони не дуже хочуть давати коментар, але, в принципі, вони стежать за тим, щоб депутати нічого не пропустили і також видають їм порядок денний засідання. В цьому полягає їх функція. А от це депутат Андрієвський зареєструвався щойно на ваших очах. Так. Гарного вам дня. ...258 народних депутатів зареєструвалось на дану хвилину. Оголошую ранкове пленарне засідання Верховної Ради України відкритим. А так виглядала електронна реєстрація депутатів, тобто перед засіданням самим вони реєструються, встромляючи свої картки в робочому там місці і натискають кнопку, і відтак от на табло висвітилося сьогодні 258 депутатів зареєстровано в такий спосіб. І про роботу депутатів-мажоритарників у сюжеті від наших колег із «Дорогі депутати Волинь». Це правда, кажуть, що дорога в село Сокіл терниста. Бачимо, які тут у нас ямки. Сподіваємося, що, можливо, не вся така буде.
Як ми бачили, дорога до села Сокіл просто жахлива. Причина – ось цей піщаний кар'єр. Вантажівки псують дорожнє покриття, через що людям неодноразово доводилося перекривати дорогу. У селі Сокіл Рожищенського району за Сергія Мартиняка проголосувало 40% виборців. Зараз там буде відбуватися прийом громадян, і ми також поцікавимося народного депутата, як він вирішує проблему цього кар'єру. Так, ось і справді оголошення про прийом виборців, але тут йдеться про те, що зустріч відбудеться в Сокільському будинку культури. В Сокільській сільській раді, можна сказати, ідеальний інформаційний куточок народного депутата Сергія Мартиняка. Тут є скринька для звернень, але, на жаль, не можна побачити, скільки тут звернень. Також бачимо, що є звіти, так як це належить, звіти депутата про пророблену роботу. А де у вас будинок культури? Алло. А ви знаєте, що сьогодні там буде відбуватись зараз? Ну, вже почула, Мартиняк має бути. А ви підете на прийом? Ну, так. Да. О, скажіть, ви як місцевий мешканець, які тут проблеми взагалі є в селі? Дорога в нас одна. А от люди у вас де працюють в основному? В основному займаються сільським господарством своїм. Картопля не ціниться, молоко не ціниться. Але люди виживають. Програма «Дорогі депутати Волинь». Що ви там будете вести? Бачу, якісь діжки у вас. Молоко приймаю, щоб дорога була. І ціни були на молоко і на картоплю, відповідно, щоб було дорогше все. Скажіть, ви на прийом до депутата? Ні, нам просто сказали вчора прийти в клуб. Не знаю. А як вам? Приїде депутат, сказали, прийти, де і куди йшли. Да. Так, але у вас є якісь питання до депутата? Є. Найдемо питання, найдемо, обов'язково. Слава Богу. Скажіть, а ви йдете в будинок культури? Так. З якою метою? На зустріч з депутатом Мартиняком. Просити, щоб Сергій Васильович допоміг одержати людям гроші за квітень, за півквітня і за травень 2014 року за молоко вони здавали на ковель. От люди не одержали і просять, я як депутат сільської ради, щоб я підняла таке питання на зустрічі з Сергієм Васильовичем. От а скільки цей борг становить? 400 з лишнім тисяч, так. Попрацюєш завідуючою сільським музеєм історії села. І от передали нам приміщення, районна рада, оце приміщення бувшої аптеки. Але там треба зробити ремонт. І хочу просити гроші, допомоги. Бачите, що ви робите? Що ми наробили? Бачите, що ви робите? Нормально спілкувалися. Ви прийшли з камерою, люди перестали спілкуватися. Навіщо? В кожного є дома корова. Так? Ось скажіть, що ми робимо? Як ми займаємося нею? Ми зранку доїмо, відправляємо на поле. Ну, пасти, так? Хтось іде пасе. І в обід. В обід приймаємо. Що в нас виходить? Що ми 30 днів зайняті однією коровою? Давайте зробимо одне приміщення, поставимо туди свої корови, зробимо доїльний зал, так, і будемо два рази в місяць ходити доглядати всіх корів. А 28 днів будемо вільні, займатися іншими справами. Це не колгосп, це об'єднання громад, так працює вся Європа. Я хочу просити на те, якісь там певні кошти. А тепер запитання. Не дам. Відповідь. Ви знаєте, що я не даю. Розумієте, треба самим. Вони, аби не заважали. Я в своєму житті завжди користувався таким терміном. Да? Влада хай буде, аби вона не заважала. А ми самі собі щось робимо. А
кар'єр. Створив таку ситуацію, що зруйнована дорога і важкий доїзд. Дійсно, це дуже впливає на інвестиційну навіть привабливість цього села. Я планував цю дорогу в ремонт, і ми тоді запланували вже через Акордодор на ремонт цієї дороги 1 700 000. Ну, на жаль, з тієї ситуації, яка сталася в державі в 2014 році, ці всі втрати ми змушені були передати на потреби вже беззбройних сил. Виборців у селі Сокіл повертається. Ну, звісно, на його машині набагато легше рухатися цією прекрасною дорогою. Ну і, друзі, зараз спеціальний репортаж. Ми зараз намагаємося разом з народним депутатом Тетяною Чорновол проїхати на територію спецлікарні Феофанія. Ми, звичайно, від Державного управління справами отримали дозвіл, але в самій Феофанії нам сказали, що нас не пустять, хіба що з депутатом. Зараз спробуємо. Добрий день. До вас можна заїхати чи краще тут стати? Третій корпус вам треба. Добре, дякую. Ну, ми вже на території лікарні, закритої лікарні Феофанія. Я тут, чесно кажучи, вперше. Тут є 3 корпуси. А також є ще окремий діагностичний центр. Загалом це величезний парк. Як ви бачите, там у мене за спиною фонтан, який зараз діючий, працює, доволі гарний. Гарні підстрижені менш-більш газони. Ось, загалом все доволі симпатично, так що розумієш, на що йдуть сотні мільйонів гривень на рік. Щороку до клінічної лікарні Феофанія звертається у середньому 14 тисяч пацієнтів. Із них депутатів було лише 26 у 2014-му, 29 – 2014-го і лише 17 – 2012-го. Лікарів у елітному закладі 224 і 1600 працівників загалом. Щорічний бюджет Феофанії – 226 мільйонів гривень. На заробітню платню йде майже 150 мільйонів гривень, по 25 на комунальні послуги і медикаменти, і 4 мільйони на харчування. Але хочеться все-таки потрапити і всередину якогось корпусу, поговорити, може все-таки хтось зможе нам розповісти, як це все функціонує, на що йдуть гроші також платників податків, коли кажемо про лікування для народних депутатів, зокрема. Ми з Тетяною підходимо до приймального відділення. Таня тут перший раз, тому ми просто попросимо її... І останній. І останній, отак. Ти проти взагалі використання, так, таких? Проти. Я проти будь-яких пільг, які існують у депутатів. Але, тим не менше, Таня погодилася заради нас, бо нам, бачите, дозволу не дали, як журналістам попрацювати. Принаймні, розвідати, як тут все влаштовано. Нам в Державному управлінні справи порекомендували прийти з депутатом, щоб бо нам так сказали, що ви не хочете просто нас бачити, то ми вирішили. Ну, ми ж тут хочемо чи не хочемо бачити. Якщо ви мене госпіталізуєте, я плачу щось за палату, я плачу за харчування? Ні, у нас ні за палату, нічого. У нас є чітко визначені суми, які пораховані на сьогодні підприємство «Медицина» в межах Києва, яке сертифіковане на те, щоб розраховувати вартість перебування. Згідно переліку платних послуг, які затверджені Кабінетом міністрів, у наше перебування платне тільки за так звані покращені умови перебування. Розумієте? Було б варто зробити такі послуги платними? Абсолютно. Взагалі треба провести страхову медицину, і тоді не виникнуть ці питання, що хтось лікується десь лікарня для депутатів, чи не депутатів, чи чиновників, не чиновників. Так, як в цілому світі. От уточнююче буває запитання, якщо мало депутатів, то 14 тисяч – це хто переважно тоді складає кількість? А ви розумієте, в органах державної влади, так, в центральних органах так працюють, крім депутатів, працюють прості люди, і інженери, і секретарі, і водії, і дипломати у нас, і народні артисти, і академіки. В обраних, я вам прошу сказати, навіть водії, які працюють чи в Кабінеті міністрів, чи в Верховній Раді, чи в інших органах, то вони отримують досвід і лікуються. Наші працівники, які працюють в медичних закладах, також мають. Родичі їх вже не мають. Можемо депутату показати приблизно палату, де б вона могла б лягти, якщо що. Просто зрозуміти умови. Пусту. Так, пусту. Це палати, які лікуються в нас. Депутати? Так.
Прикріплений підносного рангу і міністри, замміністри. Да, і депутат. Я вам скажу, Борис набагато скромніше. Так. Це стандартна палата саме для депутата, так? Так. Да. Ага, окей. Ну, що скажеш там? І Борис коштував, скільки ж там коштував палата? По-моєму, 3000 гривень в день. 3000 гривень в день? І скромніше набагато. Ти можна навіть прес-конференції проводити. Є шафа купити. Шафа просто вбудована. Функціональне ліжко, через те, що лежать пацієнти, які після оперативних втручань, щоб було зручно. Санвузол. Пішли подивимося санвузол. О, великий. Ну, Борис, це функціональне звичайне ліжко. Санвузол менший рази 4. Ого! Навіть більше ніж 4. Тут цілі хороми. Ага. Ну, нічого так, добре. Борис, і весь санвузол, як ця кімнатка. Ага. Кабінет. Телефони, де можна зв'язатися. Угу. Працювати можна. Так, да. Да. І працювати можна. Ну, і вигляд вікна. А, тут балкон гарний. Це ідеально, так? Ідеально, так. Да. Зараз нікого нема. Може зайдемо? Бо зараз не обід. Ви можете просто подивитися. Ну, це не ресторан, у нас більше лікувальне харчування. Ні, я просто питаю, тому що, наприклад, в Борисі тобі дають, по-моєму, на менюшку, і ти відмічаєш, що саме. О. Тобто там невеликий вибір, да? Але тут є якийсь вибір. У нас визначає стіл, правило, і харчується, так. Да. Тим більше за хірургічне відділення тут у нас не має бути ніяких порушень. Окей. Тут було не нашкодити. Ну, Тетяно, я хочу подякувати за допомогу і за екскурсію. Без тебе в нас би просто не вийшло тут побувати, нормально трошки дізнатися. Як твої загалом враження, що ти думаєш про Феофанію і той режим, як вона працює, це таки для обраних? Феофанія знов-таки зараз виконує певну свою роль, що вона справді відкрита для постраждалих в АТО, та? Це вона робить. Тут є більш в нас проблемні ділянки, як то обслуговування депутатів службовими машинами. Оце от треба в першу чергу зараз якось міняти систему. Тому що знов-таки міняти систему по Феофанії, тут є небезпека, що ми зараз зупинимо тут процес. Процес, який зараз лікуються ті ж самі вояки АТО. Та? Починати треба з таких абсолютно корупційних галузей, як от забезпечення службовим транспортом. Тобто зараз просто обрубати з фінансування, наприклад, Феофанії державне, це не на часі? Ні, в жодному випадку не можна. Я категорично проти. І у рубриці ВК було, запитаємо народних обранців, що ж таки дерогається. Нагадаю, саме цього тижня народні обранці прийняли постанову про тимчасовий відхід від деяких зобов'язань. Тобто, власне, дерогацію Конвенції про права людини. Що таке дерогація? Ще раз. Що таке дерогація? Не знаю. Що таке дерогація? Дерогація. Ні, не знаю. Дерогація? Так. Опа. Дерогація. Ну, це щось протилежне рогації. Що таке дерогація? У нас невеличкий словничок. Вокал. Ні, я не знаю, на жаль. Не знаєте? Ні, а ні. Сьогодні ж голосували. Ну, я не знаю, що таке дерогація. Постанова про дерогацію. А, про... я зрозумів. Достатньо досконало знаю англійську мову, можливо, це французька термінологія або якась інша. Я вважаю, що треба вживати українську термінологію. Сьогодні голосували постанову про дерогацію. Та ви що? Я пропустив це? Конвенції про права людини. Іншими словами. Так, часткову відмову від здійснення або забезпечення прав людини. І це такий міжнародний термін дерогації. Слухайте, бачите? Ну, вік живий, вік чист, нічого страшного. Сьогодні голосували постанову про дерогацію. Значить, добре постанова. Ми голосували постанову про зупинення окремих положень Конвенції про права людини. Дерогація тут, бачите, в пояснювальній записці написано тимчасовий відступ від зобов'язань. Ні, ну можливо, там в пояснювальній записці десь це є, але я кажу, якщо б англійська термінологія використовувалася, я б вам пояснив це. На жаль, цієї термінології я не знаю. Деколи корисно подивитися на речі, які видаються дуже знайомими, знаєте, свіжим поглядом. І для цього навіть добре, щоб це був взагалі якась людина зі сторони. І от в нашому випадку в нас є така людина, це Стівен Гелнер. Хай, Стівен. Добрий день. Стівен вивчає в Торонто політологію, і він цікавиться саме українською політикою. Для цього він приїхав в Україну і перший раз побуває цього разу у Верховній Раді. Стівен, what's your impression about this? Стівен, які враження в тебе від цієї будівлі?
I like it. I really do. Very marble. Мені подобається. Справді дуже багато мармуру. Не можу дочекатися, аби потрапити всередину. Я був у канадійському парламенті. Його будівля виглядає дуже старою. На даху там зеленкувате мідне покриття. Тож суто ззовні ця будівля виглядає набагато краще. Ремонтувати ще не треба, ще може постояти. Виглядає гарно, ніби нове, до того ж дуже акуратно, чисто. Мені подобається. Very clean. I like it. Не знімайте, будь ласка. Ленін. Це Ленін там? Ху? Ленін? No, not that. Ось там, там в червоному прапорі. Almost church-like atmosphere. Атмосфера майже як у церкві. В канадійському все ніби з цементу. It's like Canada's just limestone everywhere. I just love how it's just... Мені дуже подобається, як тут усі зібрані. Чудове зображення, дуже круто. Серйозно? Так, мені подобається. Ось навіть Богдан Хмельницький. Це момент того, як вперше заносять український прапор до парламенту. Дуже... патріотично. Та гетьмани на задньому плані, лицарі, янголи. У вас є щось подібне? I honestly don't remember. Не пригадую такого. Канада насправді ніколи не боролася за незалежність, як ви, чи на відміну від США. Нашу конституцію буквально писали на потягу. Він подорожував з одного боку Канади на інший. Це дуже велика відстань. Перші поїзди були дуже повільними, а поїздка довгою та нудною. Тож побутує жарт, що наш перший прем'єр-міністр, сер Джон Макдональд, увесь час проводив у вагоні-ресторані, де пив і писав Конституцію. Тож нічого схожого на це полотно. Але що там ще було робити? Там був самий степ, тож він пив і писав. Ну, це, звісно, жарт. О, та тут навіть краще, ніж в Канаді. Його ніхто не слухає. Вчора один депутат займався кнопкодавством, проголосував за іншого члена парламенту, і це зафіксували на камеру. Серйозно? Тут таке роблять? Я не можу показати. То вона що, просто нахилилася і натиснула кнопку на іншому місці? Та ви що? Взагалі круто. Мені показали засекречений відеоматеріал звичайного дня в українському парламенті. Чого всі сміються? Що відбувається? Отже, що думаєш? Дуже гарна будівля. Були речі, які мені сподобалися, були такі, що не сподобалися. От так завжди. Мене дещо спантеличило, як відбувається процес голосування. Одне і те саме питання виносило на голосування раз за разом. Не зовсім зрозуміло, що відбувається. А як щодо дисципліни парламентарів? Господи, не знаю навіть, що гірше. В Канаді, коли хтось говорить, а його постійно намагаються заткнути. Звісно, з цим намагаються боротися, але попри все це наш парламент відомий цим. Але в Україні депутати просто не слухають. Міністр говорить, а вони... Може, вони просто не поважають його? Можливо. Потрібна трансформація в політичній культурі. Вони прогресують, але попереду ще купа роботи. Взагалі, Верховна Рада – уособлення проблем, які має Україна. Я дуже сподіваюся на серйозні покращення у майбутньому. Але попри все, це було захопливо побувати тут і побачити, як працює українська політика. Ще раз велике спасибі. Це була програма «Дорогі депутати». В нас на сьогодні все. До зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.